Національний проект «Ноутбук кожному вчителю» – це проект, розроблений двома профільними міністерствами – Міністерство освіти та Міністерство цифрової трансформації. Він передбачає забезпечення наших колег, вчителів закладів загальної середньої освіти, технікою для проведення занять, для підготовки, тобто для професійного використання. І сьогодні ми вже отримали в місті більш ніж 2000 одиниць цієї техніки і передаємо її до закладів освіти. Проект насправді дуже класний, і я сподіваюся, що держава продовжить його, тому що вчителів в нас, звісно, не 2000, а набагато більше. Але ми вже вдячні, це вагомий досить внесок в комп'ютеризацію наших шкіл. Тим більше, що це не просто інструмент для розташування в школі, це особиста професійна річ, якою зможе користуватися педагог в своїй професійній діяльності.